Екіпаж контейнеровозу CMA CGM «Урал», що вчора пришвартувався в порту Одеси, пройшов медичну перевірку. Нагадаємо, в січні у 6 членів екіпажу виявили високу температуру, а саме судно бувало у китайських портах. Це й викликало певне занепокоєння. Проте, за даними санітарно-карантинного відділу, проблеми моряків не виявлено. Після обстеження епідеміологами і підтвердження, що всі члени екіпажу здорові, почалася обробка контейнеровоза. Нагадаємо, такі дії регламентовані наказом Міністерства охорони здоров'я, який передбачає посилений режим роботи спеціальних санітарно-карантинних служб у міжнародних морських пунктах пропуску через державний кордон України. Епідеміологи першими підіймаються на судно, обстежують екіпаж, і тільки після цього судну надається вільна практика.